А от у Кривому Розі з 7 районів міста з теплом тільки 2. І ті частково. Усе через борги населення за блакитне паливо. Зараз тривають перемовини з газопостачальною компанією. Чи варто чекати криворіжцям гарячих батарей, з'ясовувала Тетяна Полякова. Зранку понеділка мешканці Кривого Рогу прокинулися у холодних домівках. Хоча тепло людям міська влада пообіцяла дати ще у п'ятницю. В оселі Олени Максимівни плюс 16. Пенсіонерка не користується обігрівачем чи газовою плиткою, бо, каже, тарифи на електрику і блакитне паливо космічні. Тому вигадує альтернативні способи. Ось валянки на мені, ось подивіться, ось діто, ось. І ще ось світер на мені. Во. Ну і оце я так одіваюся, хожу в хаті. На ніч кип'ячена вода, і я гріюсь. А спати два одіяла і грілка оця. Во. Доки обіцяний опалювальний сезон ще не розпочато наповну, в школах Кривого Рогу навчальний день скоротили на годину. У 70-й температура в класах коливається від 15 до 20 за Цельсієм. Сьогодні утром хозяйственная група відділу образования объяснила, что котельные города тепла не получили. Так ми объясняли і родителям. Если погода ухудшится, значить, будемо вимушені продовжувати сокращати уроки до подачі тепла. Скорочений день. Да, хто вам об этом сказав? Учителька. Як зазначають у міськраді, проблеми з початком опалювального сезону виникли, бо газопостачальна компанія відмовилась подавати блакитне паливо. Все через борги населення. Сьогодні вони становлять більш як 200 мільйонів гривень. На перемовини до Києва виїхали керівники двох теплових підприємств та заступник мера. Договоренности о выделении лимитов газа для включения основных больших котелей в нашем городе. Самым главным условием и гарантией выделения этих лимитов НАК «Нефтегаз Украина» выставил погашение, согласование графика погашения долгов за потребленный газ за все предыдущие годы. Значит, на протяжении ближайших 4 лет, начиная с октября месяца. Самый большой риск соблюдения или прохождения сезона заключается в том, что уже через месяц нужно будет отчитаться о выполнении этого графика и погашении первых сумм задолженности. Поки ж із 7 районів міста з теплом тільки 2, і ті частково. На сьогоднішній день підключено 9 котельних. Як я вже сказав, підключені всі родильні відділення. Детские больницы, онкодиспансер, третья горбольница, 17 школ и 8 детских садов подключены к отоплению. Это там, где возможно было подать газ. А от Олександр Жупа не залежить від боргів сусідів. Декілька років тому у своїй квартирі чоловік поставив автономне опалення. Тепла вода, опалення по всій квартирі, воно в нас, ми його включаємо, коли ми хочемо, як ми хочемо. Дійсно, враховуючи ситуацію, яка зараз є в країні, ми бачимо, що це є вигідно, і ми дуже раді, що ми встигли це зробити. Усім іншим мешканцям Кривого Рогу поки потрібно запастись терпінням та обігрівачами. У міській раді обіцяють, тепло в оселях людей з'явиться найближчі 2 дні. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.